сонячний центр Трускавця. О, майже пів перша вже. Прогулюємось в напрямку Бювету. Тут, як завжди, жодних змін. Це дуже добре, насправді. Не всі зміни, які відбуваються, є найкраще, правда. Іноді треба порадіти і відсутності змін. А траву пасть. Напроти Вікторії. Там далі будову чути. Тобто тут все, що будувалось, косилось, далі будується, коситься. Прямо в центр. Зовсім прямо не підемо. Повернемо трошки правіше. Вулиця Суховоля. А, шайма. Костел. Віктор. А ліворуч на горизонті. Хто пам'ятає, там був колись зовсім інший заклад, називався Клейнот. То не так давно було, я думаю, що всі наші глядачі і підписники пам'ятають Клейнот. Треці. Санаторій Світязянка. Там таке враження, вже Олександр Кварта на бюветі співає. Ну, може бути і так. Супер.
Це ж не значить, що ми тут не можемо спеціально, так? Життя продовжується, і мені вам кажуть, що чого ти скачеш, я скачу конкретно для хлопців своїх. Знаю для кого, збираючи, тож всі, хто долучається, я вам щиро вдячний. Приходіть, разом наближатимемо перемогу з хлопцями. Слава Україні! А, може, давай ще якось веселеньку дамо? Ні-ні, сеньоріта тож на концерті, тож ексклюзив. Тож ви ніколи не бачили. Ну, давайте струмочок, хай буде. Під струмочок танцює. Ой, Боже, настав!